Про земельну реформу говорили сьогодні під час пленарного засідання, навіть попри те, що цього законопроекту на порядку денному не було. А от за що голосували обранці, розкаже Ксенія Барвіненко. Засідання щойно розпочалося, а депутати вже вимагають перерву. Причина – скандальна земельна реформа, яка не дає спокою нардепам котрий тиждень. Зранку профільний комітет планував розпочати розгляд поправок, але вирішили призначити зібрання на ранок п'ятниці без журналістів та активістів. Вони збираються закрити комітет і зробити його тайним. По закону о регламенті закрити комітет можна тільки, якщо є гостайна. Гостайна в продажі землі. Отсутствует. Поэтому они хотят продать незаконно, тайно. Но и это не все. Сейчас нам стало известно, что они готовят правку. 200 тысяч гектаров в одни руки, чтобы уже не напрягаться, чтобы Украина скупила десяток людей. Но этого оказалось мало. Они собираются внести правку 600 тысяч. Тобто обезумівши, одурівши. Закритий формат комітету засуджують і в монобільшості, але вважають це вимушеним кроком, щоб обранці знову не побилися, як це сталося напередодні. Я вважаю, що це неправильно, коли ми не скликаємо комітет. Комітет має скликати стільки разів, скільки буде потрібно. Інша справа, коли він відбувається в закритому форматі, де не є долучені ні ЗМІ, ні представники суспільства, це завжди насторожує і сіє якусь зневіру. На комітет чекає масштабна робота, майже 5 тисяч поправок до закону. І кожне слово може кардинально змінити суть документа. Те, що сьогодні приблизно 5 тисяч правок внесено до даного законопроекту, можемо сьогодні сказати чітко. Одна єдина причина. Народні депутати і політичні сили намагаються даний законопроект все ж таки завалити, тому що в тій редакції приймати не можна. Моя позиція, даний законопроект потрібно було відкликати, доопрацьовувати, єдиний напрацьовувати законопроект в ідеалі всіма народними депутатами, заслухавши асоціації профільні аграрні, заслухавши суспільство. У мене інформація, що один із депутатів «Слуги народу» внес правки, по якому пропонує розрішити покупку холдингом до 600 тисяч гектарів землі в одні руки. Тобто це взагалі ідіотизм. Це грандіозна політична, соціальна провокація. Мы внесли больше 3000 правок в этот закон, которые касаются соблюдения прав людей, владеющих землей, государственных земель и прав фермеров. И мы будем настаивать на рассмотрении этих правок и принятии их, чтобы этот закон был цивілізований і відражав інтереси українського народу. До того ж, усі фракції чекають на обіцяний референдум перед другим туром голосування за ринок землі. Та поки що навіть відповідного законопроекту в Раді немає. Зате ініціативу щодо продовження особливого статусу для Донбасу вже більшості буквально за добу зареєстрували та винесли на голосування. Саме головне, що записано по суті в інших 9 статтях цього закону. Створення загонів народної міліції, пряме порушення Конституції України. Суди, прокуратура створюються виключно тільки за погодженням з органами влади на цій території. Пряме порушення Конституції. Та попри зауваження, фракції готові продовжити особливий статус Донбасу, щоб не втратити підтримку Європи. Платформа сегодня поддержала законопроект о продлении еще на год закона об особом статусе, поскольку если бы этот закон не был принят, то Украина в одностороннем порядке, по сути, вышла бы из Минских соглашений. А мы считаем, что это главный и единственный инструмент, который может привести к миру на Донбассе. Почему не рассматривался наш законопроект? Потому что недостаточно политической воли у монобольшинства для того, чтобы остановить войну. Наш законопроект предполагал то, что закон об особом статусе будет действовать постоянно и становился хорошей основой для принятия всех следующих законопроектов, в том числе изменений в Конституцию, в том числе закона об амнистии, всего того пакета, который подробно изложен в Минских соглашениях и может принести мир в Украину. Но опять-таки, к сожалению, нет политической воли для того, чтобы приступить к реальному выполнению Минска, а следовательно, к установлению мира в Украине. Это очень плохо. В законопроекте изменена одна дата. Завдяки этому законопроекту мы утримуємо режим санкций, который сейчас как раз розглядається. Для Украины вкрай важливо зберегти міжнародну коаліцію, всі взяті на себе зобов'язання і режим санкцій, який існує проти агресора, тобто проти Російської Федерації. Тому наша фракція робитиме все, щоб режим санкцій було збережено.
За продовження особливого статусу Донбасу висловилися 320 нардепів. Лише голос проти. Жодний нормативно-правовий акт не прив'язує цей закон про особливий статус, ганебний закон, який порушує Конституцію, до запровадження санкцій щодо Росії. Існує тільки один документ, який один сегмент американських санкцій прив'язує до невиконання Росією, увага, не Україною, Мінських угод. Закон про особливий статус жодного відношення до санкцій не має. А в монобільшості обіцяють найближчим часом напрацювати власний законопроект про особливий статус для Донбасу. Ксенія Барвіненко, Даніїл Снісар, Максим Чевлін та Вадим Свиридонов. Подробиці телеканал Інтер.